служив спочатку в батальйоні АЗОВ, а потім вже в полку АЗОВ. Ворог цього не очікував. Ми тоді відвоювали досить великий проміжок фронту. Тоді, коли почались події на сході, да, кожна людина мала зробити вибір. Або вона дивиться по телевізору, як її прапор, як її герб втоптують в землю покидьки, або щось зробити для того, щоб перемогти у війні. Хтось пішов на фронт, я пішов добровольцем на фронт. Не зміг дивитися, як мій прапор і мій герб втоптують у землю. Ми разом були на фронті. За ці 7 років ніхто не змінився. Змінилася лише зовнішність, а так його внутрішній світ, який був, такий залишився. Тобто сильний друг, воїн. Найбільше запам'ятав, як в події 15-го року, коли війська ворога були зосереджені біля Дебальцево, і українська армія мала відходити звідти. Тоді полк АЗОВ разом з іншими підрозділами, братами по зброї, пішли у контрнаступ біля селища Широкіна, Павло, біля Піщевік. Ми тоді відвоювали досить великий проміжок фронту і відвинули війська ворога від Маріуполя. Незалежність для мене і для країни взагалі – це бути суб'єктом на геополітичній арені.